Где Ирвин? Акция в поддержку пропавших крымчан состоялась в Киеве. Это 10-я акция с таким названием. На этот раз она была под лозунгом «Пропасть в пропасти. Пропавшие в пропасти Российской Федерации». Как это было, знают наши журналисты. Участники акции нарисовали 3D-изображение пропасти. Прірва, в яку кидаються люди. Сложили камни с именами пропавших в оккупированном Крыму. Кожен місяць ми збираємося під посольством Російської Федерації, щоб нагадати людям про те, що відбувається в Криму, що дуже велика кількість людей є зниклими, є мертвими, знайдені мертвими. Ми вирішили намалювати прірву, якщо говорити українською, а російською пропасть. І це амонім слова «пропасть». Тому намалювали таку прірву перед посольством Російської Федерації, щоб дати такий художній посил про те, що люди зникають, людей кидають у цю безвихідь якусь, в прірву безвиході. Посольство Российской Федерации закрыто с 2014 года. На заборе висит объявление о том, что ведутся ремонтные работы. Акция протеста продолжалась 25 минут. Кристина Голомах, Диана Аргинская, Альдар Тарахташ, Заман, АТР.